літу у мене є такі... Вінничанка Наталя розповідає, центральним парком прогулюється щодня. Чула, що у Львові почали посипати доріжки кавовою гущею. Тепер, каже, такий метод боротьби з ожеледицею використовують і у нас. Я зараз іду, дуже приємний запах, і начебто неслизько, і настрій приємний, і прийду додому, вип'ю кави, чашечку. Пенсіонерка Наталя Іванівна каже, кавова гуща краща, аніж піщано-соляна суміш. Взуття не так псується. Екологічно чисто. Потім не викидається смітник за кавова гуща. Так що тільки в добрий час. Як збирають безкоштовно, вони все одно викидаються, як ці, де каву варять. Збирають і сипаться, дуже корисно для дерев, для екології. Поки що кавовою гущею працівники Вінниця Зеленбуду посипають алеї у центральному парку. Далі, каже заступниця директора Тетяна Прибиш, посипатимуть доріжки в інших парках та скверах міста. Це є надзвичайно економним і дуже великий плюс, що саме малий бізнес на Вінниччині долучився до цього. Вони нам абсолютно безкоштовно надавали цю каву. Посипатимемо саме парки, сквери, де близько є саме газон. Наразі вінницьким комунальникам передали 300 кілограмів використаної кавової гущі. Тижневий запас передали комунальникам 20 вінницьких кав'ярень. Бариста Христина Шевчук каже, в їхньому закладі щодня назбирується понад 2 кілограма кавового жмиху. Чому викидати, якщо можна дійсно з пользою використати? Щодня в їхній кав'ярні готують понад півсотні чашок кави, розповідає власниця Валентина Прокопенко. Додає, за 5 днів зібрали близько 20 кілограмів і передали комунальникам. Все одно цей жмих викидається, тобто краще його, це екологічна допомога нашому місту. За словами еколога Анатолія Павелка, після танення снігу висушена кавова гуща слугуватиме добривом для землі. І це може бути використано дуже локально, і це радше виглядає як така екзотична ініціатива, ніж вирішення проблем міста, пов'язаних із ожеледицею. Тобто з екологічної точки зору, звичайно, це набагато краще, ніж використання реагентів. Отак, вона трошки зменшить ковзання, але вона не розтопить сніг. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.